Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дані 3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018. 1/8 фіналу. Іспанія, Єгипет. Матч вже другого дня 1/8. Іспанія, звичайно, тут фаворит, але Єгипет може подарувати сюрприз. Подивимось, як буде. Традиційно гімни країн, і потім вже знайомимося зі складами команд. Пролунали гімни країн, показали нам головного гравця збірної Єгипту, капітана Мохамеда Салаха. Звичайно, на нього великі надії, але протистоїть сьогодні єгиптянам грізна і потужна збірна Іспанії, які іспанці не показували суперфутболу в груповому етапі, але все одно. Дехе на воротах, Карвахаль, Рамос, капітан команди, Піке та Альба в захисті. В півзахисті Бускетс, Тіаго Алькантера та Давід Сілва. І трійка нападу Васкес, Іско та Дієго Коста. Тренер команди Дені 3D. Єгипет. Ель Хадарі на воротах. Ель Мохамаді, Габер, Хегазі та Абдул Шафі в захисті. Ель Нені та Хамед. Опорні півзахисники. Під форвардом Кахрабат, Резге та капітан команди Салах. І Мохсен на вістрі, тренер команди Дені Джуніор. Іспанці показали класний футбол проти Португалії, а далі ми не бачили справжніх іспанців. Подивимось, як буде тут. Це вже ігри на виліт, і тому іспанці навряд чи планують вилітати від єгиптян. І вже в 1/8, але подивимось. Плани іспанців – це одне, а у єгиптян є свої думки щодо цього. Дієго Коста розвертається. Передача. Серхіо Бускетс. Удар і перший кутовий. Бускетс повертається після того, як він отримав ушкодження і не грав в останньому турі. Вже відновився повністю, відпочив і готовий грати. І вже навіть пробивав поворот. Сілва. Подача. Рамос! Вистрибує, але таке враження, що зняв з голови у Піке. Так, Піке там вже готовий був боротися за м'яч, але Рамос вистрибнув і пробив вище воріт. Хегазі. Абдуль Шафі, Хегазі. Тарек Хамед. Непогано поки що контролюють м'яч єгиптяни. О, Серхіо Бускетс, дивіться, ось кого не вистачало іспанцям в третьому турі. Але помиляється Серхіо Бускетс. Кахраба, передача вперед, тут Піке спокійно, але віддає неточну передачу Салах. Салах, Рамос прочитав цю передачу і контрвипад. Чи буде у іспанців? Іско. Іско дає неточну передачу на Дієго Косту. Салах наліво. Трезеге. Рамос кутовий для Єгипта. На стандарт не можуть розраховувати єгиптяни, звичайно, на контратаки вони можуть розраховувати. Тут не дуже високі гравці є у іспанців, але є такі, як і Піке. Але от зараз Хегазі! Вище воріт. Забий зараз Єгипет, і життя стало полегше для цієї команди. Тому що іспанці йшли вперед, а там можна вже і на Салаха відправляти, той буде тікав. Дехе розігрує з Рамосом. Направо на Карвахаля. Тіаго. В
Вперед. Діего Коста. Помиляється, але Карвахаль краде м'яч. І прострілює, але ж не встиг Дієго Коста на свою позицію. Він там повинен був якраз замикати цей простріл. Карвахаль не розрахував того, що Коста просто не встиг добігти. Салах. Ель-Нені. Тарек Хамед. Мураван. Це Мохсен. Давід Сілва. Іско. Подивіться, як агресивно грають єгиптяни і... Чи надовго їх вистачить? Якщо вони витримають в такому темпі, звичайно, у них гарні шанси навіть на вихід в 1/4. Тому що вони зараз, видно, що кладуть всі сили. Удар по воротах і чи заблокував Рамос? Ні, це такий удар у Мохсена. Не дуже гарний, взагалі неточний, слабенький. Ну і іспанці. Коли вони почнуть грати як іспанці саме? Тіаго Алькантера, Бускетс, Тіаго Алькантера, вже не раз він забивав здалеку і зараз забиває знову третій м'яч і здалеку все. Оце так б'є, оце так Алькантера. І вітають Ін'єсту, який поки що не може пройти в стартовий склад. Він більше виходить на заміну і вже роздає передачі. А в старті треба... Фізично більш підготовлені люди. От Тіаго Алькантера. Дивіться, який удар. Його взагалі не випускати на дальню, на таку дистанцію не можна, на такий простір. Бо він португальцям забив, марокканцям, якщо не помиляюсь, і тепер єгиптянам. 1-0. Іспанія таки повела в рахунку. Ну і тепер... Тепер розраховувати можна на контратаки, але ж хто буде тікати? Іско без швидкості, Дієго Коста також не дуже швидкий. Тільки Лукас Васкес, мабуть. Тільки Лукас Васкес може так втекти нормально від гравців суперника. Подивимось, як буде. Салах взяв на себе гру. Салах поки що сам віддає на Абдуля Шафі. Мураван, Салах. Чи буде пробивати удар по воротах? І Піке забиває сам собі. 1-1. Так швидко Єгипет зрівнює рахунок. Подивимось, на кого запишуть. Чи на Салаха, чи на Піке. І це, звичайно, курйоз, який може дуже завадити іспанцям. Давайте дивитись. З правої ноги пробивав не сильно. Там уже готовий був Дехе взяти м'яч в руки. Намертво. Подивіться на рухи Дехе. Все. Він накриває і вже бере м'яч в руки, але тут Піке виставляє своє тіло і м'яч залітає у ворота. Ну це просто випадок, який приносить забитий гол. І ще й на Салаха записують, хоча там чіткий автогол. Не було б голу, якби не цей рикошет від Піке. Тіаго Алькантера. Знову іспанцям треба все спочатку починати. Дуже прикро так пропускати, звичайно. Але зараз вони можуть іще раз пропустити. Ель-Нені. Салах, Ель-Нені. Кахраба. Назад. Мураван. Ель-Нені. Мураван. Ель-Нені. Удар по воротах. 2-1! Що робить Єгипет? Це неймовірно! Оце так удача повернулася обличчям. Просто удача повернулася обличчям до Єгипту. Спочатку курйоз, тепер дальній удар залітає від Ель-Нені. Іспанці в шоці. Що їм тепер робити? Не знаю, чи відійдуть вони в першому таймі від такого, від таких двох голів. Звичайно, перерва має піти на користь. Але до цієї перерви треба ще не пропустити третій. Ель-Нені, 41-ша хвилина і все перевертається у нас. Все перевертається у нас в цьому матчі. Іспанці точно такого не чекали, особливо після того, як забили м'яч. Тіаго Алькантера. Подивіться, вони в шоці, вони пасу дати не можуть. Так це такі майстри. А Єгипту, звичайно, треба намагатись зараз третій забивати. Якщо зараз заб'ють третій, можуть вийти в чвертьфінал. Бускетс. Дієго Коста. Віддає.
Тіаго Алькантара! Удар по воротах! Ні, таки зрівняли! 2-2! Матч незрозумілостей. Хіба тут повинен бути гол? Так само, як в першому голі Єгипту. Відскочило до Тіаго Алькантара, і, звичайно, він вже не пробачив Єгипет. Теж випадок, теж пощастило. Подивіться. Помилився при прийомі, це Хамет, ймовірніше, і Алькантара забив. Вже дубль на рахунку Тіаго Алькантари. Дієго Коста поки що мовчить. Цікавий у нас буде другий тайм. 45-та хвилина, Тіаго Алькантара. Три хвилини додав арбітр, вже 10 секунд залишається. Але, мабуть, одну атаку дасть провести. Ні, ні. Арбітр свистить, і таким чином перший тайм закінчено. 2-2 на останній секунді. Зрівняв рахунок Тіаго Алькантара, і поки що нічия. Перерва. Розпочинається другий тайм матчу Іспанія-Єгипет, 1/8 чемпіонату світу, і поки що нічия. Нічия 2-2, бачили ми статистику, майже однакова, тобто рівно грають команди. Звичайно, Єгипет провів просто неймовірний відрізок з 34-ї по 41-ю хвилини. Ну і подивимось, що буде далі. Абдуль-Шафі, Сілва забирає м'яч. Тіаго Алькантара помиляється, Трезеге. Абдуль-Шафі, Трезеге, Мураван, передача. І Рамос забирає таки у Салаха. Чи буде контрвипад? Тіаго Алькантара, Серхіо Бускетс, Тіаго Алькантара. Він уже дубль зробив. У Єгипта забивали два Мохамеда, Салах та Ельнені. Васкес. На Карвахаля, Серхіо Бускетс. Сіла. Пресинг у Єгипта, але невже вони так фізично готові, що і перший тайм вони відбігали на гарному рівні, і зараз Бускетс. Тіаго Алькантара. І в офсайді був Іско. Ні, не було в офсайді, не було офсайду у Іско. Якось він так вибіг непомітно. Трезеге. Тарек Хамед, Мураван, Салах і Піке в підкаті, але ж Салах перший завжди на м'ячі. Тарек Хамед, Мураван, Кахраба, передача, Ель-Мохамаді і Піке на кутовий вибиває. Піке сьогодні якийсь невпевнений. Дієго Коста йде з поля, не показав він сьогодні нормальної гри. Яго Аспас замість нього. На 63-й хвилині відбувається перша заміна, і також у Єгипті має відбутись. Але чомусь нам не показують її. Мабуть, не було. Мабуть, скасували. Передумали. Подача. Удар. Ель-Газі. І тут знову могли самі собі забивати іспанці. Тепер на цей раз Серхіо Рамос. Дехе віддає на Карвахаля, дуже все небезпечно. Карвахаль дістає таки. Лукас Васкес на Аспаса. У Аспаса трошки швидкості є побільше, ніж у Дієго Кости. Васкес, Васкес. А є чи на кого подавати? Мабуть, ні. Мабуть, всі маленькі. Аспас, Сілва. Падає, але Хамед також впав. Салах. І немає порушення правил. Серхіо Бускетс тут все чисто зробив. Тіаго Алькантара. Аспас. Прикриває корпусом по ногах. Ну це відвертий удар по ногах. І нічого не дає арбітр. Ну якщо він буде дозволяти бити по ногах ззаду, то зараз ми побачимо і штовханини, і бійки, і ламання ніг. Дивіться. Ну де там м'яч був? Кахраба йде з поля у Єгипта. Сопхі виходить.
Ми будемо частіше його, мабуть, Рамадан називати. Ну і Асенсіо замість Васкеза у іспанців. Васкес відпрацював, але гостроти від нього було небагато. Марко Асенсіо, це, звичайно, може бути суперсабом. Подивимось, як буде. Поки що іспанці дуже невпевнено грають. Тіаго Алькантара. Передача Сілва. Бускетс. Сілва. Знову Бускетс. Тіаго. Аспас. Тіаго! Тіаго не пробиває. Не пробиває. А була можливість забити. Звичайно ж. Іско кидає аут. Альба. На Давіда Сілву. Сілва на Іско. Подача. І Асенсіо не пробиває. Знімають у нього з ноги. Салах. Ельнені. Ельнені сам. Він розуміє, що Серхіо Бускетс йому в швидкості не конкурент. Салах. Піке. І що, рука? Сауль виходить замість Давіда Сілви. Намагається щось зробити тренер іспанців, щоб якось гостроти додати, але поки що не дуже виходить. Шикабала замість Трезеге. У Єгипта також заміна. Подивимось, чи спрацює. 10 хвилин залишається, плюс додані. Іспанці поки що не можуть дотиснути. Хоча немає такого супертиску на єгиптян. Бускетс. Бускетс віддає, але ну куди ж цей пас? Тут буде, звичайно, Ель-Хадарі. Перший. Шефу. Шикабала. Закручується м'яч прямо до Шикабали. Рамос. Спочатку таке враження, що не бачив, де той м'яч. Бускетс. Асенсіо. Карвахаль. Тіаго Алькантара. Бускетс на Аспаса. Аспас прикриває корпусом. Сауль. Тіаго. І це може бути удар, але з лівої. І рука. Це пенальті. Давайте дивитись повтор. На 90-й хвилині пенальті ставить арбітр Габер. І що нам повтору не покажуть навіть? Заміна у Єгипта. Третя. Фатхі виходить замість Абдуля Шафі. Ну і вирішальний момент в зустрічі, мабуть. До м'яча, ймовірніше, підійде Тіаго Алькантара. Так, Тіаго Алькантара. І забиває Тіаго Алькантара, робить хет-трик. І таким чином іспанці 3-2 виграють на доданих вже хвилинах. Хет-трик від Тіаго Алькантари, мабуть, не чекав ніхто. Так само, як, мабуть, і не чекали, що іспанці ось так. Якщо вже виграють, то леді-ледь. Ну тут голкіпер повинен був тягнути, якось не зміг скластись. І таким чином 3-2. Тіаго Алькантара, звичайно, абсолютний герой Іспанії. Немає ніяких сумнівів, що він найкращий в цьому матчі. Але є ще маленький, але є шанс у єгиптян. Салах. Його намагаються збити одразу, тому що швидкість він набирає. Ніхто не може влучити навіть йому по ногах. Шикабала. Ну і все. Мабуть, оце вже буде все. Ні? Дає арбітр. І все. Оце вже кінець. Тому що такі передачі, коли вже додані хвилини вийшли, то не можна давати м'яч.
собі бере на пам'ять Тіаго Алькантара. Якби не він, ми б побачили б сенсацію. А так, Алькантара зробив все, він забив тричі, а пенальті заробив саме він своїм дальнім пострілом. Нам не показали повтор, куди там і як там в руку влучило, але заробив пенальті саме Тіаго і його реалізував. Давайте дивитись найкращі моменти. Звичайно, іспанці не можуть бути задоволені своєю грою проти Єгипта. Навіть поступались. Тому для вболівальників збірної Іспанії настає такий період хвилювання та турбот. Тому що це у нас Іспанія виходить на пару Аргентина-Австралія, якщо я не помиляюсь. Зараз нам сітку покажуть. Правильну сітку, бо перед матчами показують інколи зовсім не ту. Ну там також австралійці можуть сенсацію зробити. Нам вже показали два голи. Один іспанців, один єгиптян. А це вже третій гол в матчі. Ель-Нені виводить Єгипет вперед. 2-1. Звичайно, пощастило, що в першому голі Єгипту, що в другому голі іспанців. Та і, звичайно, удача була на стороні Іспанії, коли пробивав Тіаго Алькантара і влучив в руку Габру. Ось цей пенальті на 90-й хвилині. Ну і забив його також він не дуже чисто. Тому що голкіпер мав шанс, і дуже гарний шанс зловити цей м'яч. 3-2. Іспанія в чвертьфіналі, і дивимось, давайте подивимось на сітку. Ось правильна сітка. Іспанія в чвертьфіналі, і так, виходить на пару Аргентина-Австралія, які будуть грати наступними. А дивіться, Тіаго Алькантара у нас наздоганяє Ліонеля Мессі в бомбардирській гонці. І якраз Тіаго Алькантара і найкращий, про нього навіть спеціальний сюжет чи статтю зробили. Подивіться, який Тіаго Алькантара, звичайно, він тепер на коні. Він найкращий тепер в Іспанії. Ну і також йому дають нагороду гравця матчу. На цьому будемо закінчувати. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал і будемо далі слідкувати за чемпіонатом світу. З вами був Дені 3D. На все добре!